І в районі Роботиного, ймовірно, на вихідних четверо штурмовиків із 65-ї окремої механізованої бригади відбили в окупантів позиції. У мережі під відео зазначають, що троє рашистів було ліквідовано, п'ятеро втекли, ще двоє стали обмінним фондом. Сколько там дальше людей? А? Стой, стой, не стучи. Вы вооруженные силы? Вооруженные силы? Вы не наёб***ь! Шурнатики!